З 8 до 11 ранку в центрі вакцинації на вулиці Перемоги, 64, щеплення від COVID-19 зробили 12 запоріжців. Двоє з них – бустерною дозою, розповіла Суспільному медична директорка поліклініки номер 10 у Запоріжжі Світлана Чернігоцева. За її словами, бустерну дозу можна отримати в будь-якому з 15 центрів масової вакцинації Запорізької області. Рекомендований термін для проведення бустерної дози – після 180 днів після другого щеплення, рекомендований інтервал – до 270 днів. Але якщо людина пропустила цей термін, можна проводити бустерну вакцинацію до 365 днів, тобто протягом року після другого щеплення. Згідно рекомендації, пріоритет надається вакцинам на мРНК-основі, це Pfizer або Moderna, але на сьогоднішній день дозволено використовувати і інші вакцини, ті, якими були зроблені перша та друга доза. Двоє людей, які отримали бустерну дозу в цьому центрі вакцинації, від коментарів Суспільному відмовилися, але поза камерою розповіли – почуваються добре. Запоріжанка Лариса Саласкіна каже, не виключає можливості згодом зробити бустерну дозу, а сьогодні прийшла отримати друге щеплення. У мене перша була Модерна. У мене перша доза була Модерна 4 грудня. Там же термін – другу прищеплювати після 28 днів. От ми прийшли після свят. Сьогодні щепилася Пфайзером. Я прийшла з донькою. Чоловік вакцинований. Він працює на підприємстві «Моторсіч». Вони всі вакциновані. І мій син, і невістка також. Щодо можливості щеплення бустерною дозою вагітних жінок, немає нормативних документів Міністерства охорони здоров'я України, каже Світлана Чернігівцева. Бустерна доза, як правило, переноситься людиною так, як були б перенесені перша та друга дози. Якихось особливих ускладнень після бустерної дози бути не повинно. В прошлому году я зробив дві дози. Минулого року я зробив дві дози AstraZeneca. Гадав, що можна сьогодні прийти сюди і зробити третю, бустерну дозу. Я обрав саме Pfizer. Так радять зараз фахівці. Але виявилося, що не пройшло ще півроку після того, як я отримав другу дозу. Тому я зачекаю два тижні. Спокійно прийду і зроблю третю, бустерну дозу. Тим більше, я бачу, зараз напливу немає і можна спокійно зробити. Відмінно почуваюся після перших двох щеплень. Єдине, трошки почервоніло і поболіло місце уколу. Ні температури, нічого такого не було. Станом на 11:30 у центрі вакцинації на вулиці Перемоги прийшли, за спостереженнями журналістів Суспільного, ще восьмеро людей, які розпитали у медиків про особливості бустерної дози. Нагадаємо, згідно з розпорядженням Міністерства охорони здоров'я України, з 6 січня повнолітних громадян вакцинують нею задля посилення дії попередніх щеплень, які з часом втрачають ефективність. Герман Дубінін, Геннадій Кочененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.